Останній літній місяць для вінничан запам'ятається не лише аномальною спекою. Голова закипить і від підвищення витрат. А у серпні їх чимало. Новий збір на армію, подорожчання комуналки, проїзди у громадському транспорті. А ще й акцизи на тютюн та алкоголь. Тож скільки і за що тепер платитимуть вінничани, підраховував Вадим Потатуєв. Серпень вдарив по гаманцю вінничан. Середня зарплата залишилась на рівні майже 3 тисячі гривень, а от витрати виросли. Одна з таких – новий військовий збір. 1,5% заробленого кожним працюючим утримуватимуть на потреби армії. Це досить серйозний фінансовий ресурс, тому який достатньо просто і адмініструвати. Але це дійсно в даному випадку платником цього податку буде кожна фізична особа, яка заробляє відповідні доходи, яка отримує відповідні доходи, і вона буде сплачувати додатковий військовий збір. До військового збору додалась комуналка. Вона зростала останні кілька місяців, адже тарифи на основні блага цивілізації вирішили довести до економічно обґрунтованих. За електрику середньостатистичний споживач в серпні заплатить на 4 гривні більше, за воду – на 18, а за куб газу найекономніші викладуть зверху 35 копійок. Вслід за комунальниками економічно обґрунтовану вартість послуг вирахували і транспортники. Одна поїздка подорожчала на 50 копійок. Хочу звернутися до наших вінничан і хочу закликати користуватися проїзними квитками, купувати їх. Це, звичайно, це значно заощаджує сімейний бюджет і дуже просто порахувати, що купивши на місяць проїзний квиток за 160 гривень, людина в день сплачує за 2,6 їздки, а користуватися може відповідно до потреби, скільки їй потрібно. Знайти відраду у шкідливих звичках стане теж дорожче. Верховна Рада підняла акцизний збір на тютюн та алкоголь. Найдешевші півлітра обійдуться на п'ятірку більше. Тож пляшки дешевшої за 40 гривень у магазині не знайдеш. Хоча на відміну від військового збору та комунальних платежів, ці збитки гаманця не обов'язкові. Я не вживаю і не курю, спортом займаюся, то на мене не повлияє це ніяк. Хто звик вживати буде. Кому це потрібно, не зважаючи на ціну. Позитивно, що піднялося. А чому? Тому що, я думаю, буде здоровіша нація. За умов здорожчання життя бізнес мав би піти в тінь, говорять фахівці. Але у Вінниці спостерігається зовсім протилежний процес. Колізію пояснюють аж ніяк не економікою. Скоріше, патріотизмом. Я далекий, власне, відносно того, щоб говорити, що немає фактів ухиляння від сплати податків. Але разом з тим, якщо подивитись на загальну тенденцію, то ми зафіксовуємо фактично на сьогоднішній день зростання доходів до державного міського бюджету. Затягування пасків виправдане, вважають економісти. Враховуючи ситуацію в країні, це найпростіший спосіб акумулювати гроші на потреби армії. І люди мають з цим миритись. Мовляв, держава віддячить згодом. Вадим Потатуєв, Володимир Гір'явенко, телеканал «Віта».